За понад 2 мільйони гривень продали земельну ділянку у центрі Чернівців. На електронному аукціоні відбулися прозорі торги комерційно-привабливих територій міста. На продаж виставили близько 10 ділянок з різним цільовим призначенням. Як відбувалися торги, бачила моя колега. Лише проєктний екран, онлайн-платформа та спікери. Саме так у Чернівцях відбувся електронний аукціон прозорого продажу комерційно-привабливих земельних ділянок у місті. Це відбувається в Міжнародний день боротьби з корупцією. І якраз інструмент продажу саме на електронних сертифікованих площадках, він унеможливлює повністю якісь незрозумілі історії, все відбувається прозоро, чесно. Ми маємо за цим спостерігати в режимі онлайн. Відповідно, це відповідає тим принципам, тим цінностям, які ми декларували стосовно подібних історій. Відтак, на онлайн-платформі було декілька учасників, імена яких були невідомі. Лот складався із 3 раундів, у кожному з яких по 3 хвилини на роздуми кожного учасника та ухвалення рішення – підняти ціну чи ні. Якщо потенційний клієнт відмовлявся піднімати ставку, то до наступного раунду він вже не потрапляв. Через електронну систему «Прозоро» ми відбираємо експерта за найкращою ціновою пропозицією, яка цінова пропозиція для міської ради є найнижчою і найбільш економічно вигіднішою саме для міської ради. Так експерт відбирається і відповідно з урахуванням методики, яка доведена до експертів, вони впродовж певного періоду, там зазвичай це 5 днів з моменту підписання договору, формується експертна оцінка, і ця експертна оцінка вже є основою для формування проєкту рішення міської ради для затвердження умов продажу. Всі кошти, які отримують від продажу цих ділянок, планують витратити на покращення благоустрою Чернівців. Ті гроші, вони йдуть саме на розвиток міста, на будівництво, на капітальний ремонт доріг, на закупівлю громадського транспорту, на інші речі, які безпосередньо додають правильних якихось моментів в місті. Тому ці аукціони і ці ціни, вони дуже важливі. Проведення електронних аукціонів неабияк полегшують та покращують роботу продажів. А що найголовніше, все відбувається максимально прозоро в порівнянні з аукціонами наживо, кажуть організатори. Тому і надалі використовуватимуть такий інструмент. А от із переможцями в подальшому комунікувати будуть наступним чином. Чекаємо формування протоколу. Після цього підписання протоколу сторонами, між переможцем і інша сторона – це міська рада, і після того підготовка проєкту договору. І вже після підписання договору очікувати залишається на платіж. До слова, лише перший лот, стартова ціна якого була 300 тисяч гривень, вдалося продати за більше ніж 2 мільйони гривень. Даяна Грубер, Руслан Батюк, «Теми дня», ТВА.